Знаєш, мам, дивлюся я на наше вишиття традиційне і бачу, що тут дуже гарно підібрані кольори, гарні нитки такі, яскраві. Це, певно, в нас так вишивали саме такими нитками, бо бачу, ти нам вишила такі гарні сорочки також в такому стилі вишитому. Як ти їх вишивала, звідки ти їх брала? І що тебе надихнуло на саме так вишити нам вишиванки? Вишивка наша, опільська, вона славиться тим, що в неї підібрані оці саме кольори. Має бути зелений, фіолетовий, синій і жовтий. Цю сорочку, що я тобі вишила, ці сорочці десь більше як 50 років. Я відшила від старенької, вже вона була порізана на кусочки, з неї були зробили, хтось, я не пам'ятаю хто саме, але з нашої родини зробили такі невеличкі рушнички. Я той узір, він мені дуже сподобався, правда, тут же трошки яскравіші кольори, поміняні, і от вийшла отака сорочка, такий, ну, якби рослинний світ, бачиш, квітки такі, майже такі природнього кольору. А ця сорочка, ці сорочці, ті, від якої я відшивала цю сорочку, більше як 100 років. Таку сорочку мала наша далека родичка. Вона, ми її знайшли в стодолі, потім ми її трошки привели до ладу і забрали в нашу кімнату-музей, яка була при будинку культури. І кожен раз, коли я заходила до того її кімнати, вона мені дуже кидалася в очі, а особливість її є в тому, що в цьому узорі захований тризуб. Коли добре придивитися, тут захований тризуб. Наскільки люди вміли приховати цю любов до України, бо не можна було. І вони ховали отут той тризуб, ту нашу символіку саме в узорах на сорочках. І я собі... Вона тобі не давала, певно, спокою. Вона мені не давала спокою. І я хотіла її обов'язково вишити, щоб збереглося. Ну, в музеї воно є, але щоб в нас вдома це збереглося. Щоб далі вона була в нас, в нашій родині. На зберігати її, зберігати і зберігати. Ой, дуже гарна історія, дуже цікава, і вишивка взагалі – це окраса нашого краю, нашої цілої України. Так, і я ще хотіла сказати, що і чоловічі сорочки вишивали в такому плані, приховували той тризуб, приховували сині-жовті кольори. Сині-жовті кольори були обов'язково. Мій тато, твій дід, мав таку сорочку, він дуже довго ховав її в скрині, бо він перебув у ті всі бурхливі роки, і він дуже старався майже нам нічого не розказувати, але трошечки так, десь, як ми його просили в хаті, тато, розкажіть той час, розкажіть той час. Але справа в тому, що я була наймолодша, старші вже з сім'ї пішли, і тато мені десь щось розказував. Ту сорочку він довгий час ховав в скрині, і все мені колись казав, як я помру, щоб ви мене оділи в мою сорочку. А яка та сорочка була? Часом чи не з дубами такі сорочки були, що листя дуба вишила? Там не листя дуба, там був орнамент інший. От якраз на пам'ятнику дід в тій сорочці діти. У Крилосі живе історія віків. На золотому тоці і досі росте дерево нашого родоводу, коріння якого сягає княжої доби. На високій горі, вдень і вночі, не міліючи, видзвонюють неповторну мелодію джерела у княжій криниці. Тут, у незрівнянному куточку нашого краю, народжуються Ярослави і Анни, Настусі і Данили, і в цьому нестримному вирі життя білокрилою птахою злітає пісня, яка повертає нас, крилошан, у нашу минувшину. Та не тільки пісня повертає нас. Коли наступала пора найяскравішого, найпотаємнішого, найвеселішого свята Різдва, збиралася родина за святковим столом, і хата наповнювалася колядками. Ті колядки співали напівголос, бо їх не можна було тоді співати. Але я маю велике щастя, що сам текст передав мені наш тато, мій тато, твій дід.
І цей текст ще передавала мені моя хресна мама. Вона була першою співачкою на селі. І я би дуже хотіла, щоб ці колядки, от я маю свій збірничок, і я передам тобі ці всі записи, бо, на жаль, щоб вони не погубилися. І одну з таких колядок, вона, я би сказала, що вона така дуже тематична на той час, коли було все заборонено. І якщо, прошу, ти будеш мені підспівувати. Добре. Дніпр до Дону каже, брате, ей, пора вже нам вставати, пора хвилею шуміти, щоб крозацькі знали діти, що народився вже Месія. А другий куплет цікавий. Зблідла звізда, п'ять рамена, як прийшла хвиля блажена, як став гордо дух народу, що вбікли за свободу, за волю, за долю, за народ. І після цієї колядки вставав мій дід Василь і вінчував. А на цьому, любі браття, коляду кінчаємо. Щастя, миру і здоров'я вам усім бажаємо. За коляду ми візьмемо малу нагороду, не для себе, для цілості нашого народу. Нехай згине із країни ярмо і руїни, а на згарищах повстане вільна Україна. Колись була така просто патріотична тема, тому що забороняли завжди нашим українцям пошановувати наші традиції, передавати з покоління в покоління. Але я, наскільки читаю історію, знаю, що не тільки не можна було колядувати, вінчувати, але й за стіл сідати, і кутю варити. Не можна. Не можна було вечерю готувати. А як ви робили колись? Ну так, тихенько, в куточку, щоб ніхто не знав. І коли я, ну, маленько, я так дуже все достеменно не пам'ятаю, але коли я вже була в такому трошки більшому віці, років 10, ну, як ти знаєш, у баби було 5 дітей. Вони вже всі були одружені, і коли приходили, то потім вже було 9 чоловік. Вони збільшувалися. Коли вже я одружилася, нас було за столом, крім бабиних внуків, було 10 чоловік. Але мама старалася тихенько це все зробити, і були проблеми. Були в тата проблеми, були в мене в школі проблеми. Бо сварили вас? Мені знижували оцінки. Наша хата стоїть на роздоріжжю, і до нас ізі всіх кутків приходили колядувати. Ну, люди мали право це робити. І от що мені запам'яталося в моїй пам'яті, як колись хлопці, ну зараз так вже менші, але ходять з вертепом. Колись, до речі, село наше поділено на 6 кутків, і на кожному куточку був свій вертеп. І я запам'ятала собі такий момент. Прийшли хлопці з вертепом, хлопці після армії, такі як дуби. І тут хтось прибігає і кричить: «Тікайте!» Ті хлопці порозтікалися, а дід не вспів з хати вийти. То наша баба заховала його в коморі, десь там, де ті пасма були, що плели, то не полотно, а що куделя і ті пасма того всього. І вона його там заховала, щоб прийшли до хати, перевіряли. Але ну, ми не здали їх, і вони, хлопці, порозтікалися. І потім ще, коли приходили в гості мамин брат, один, другий, вони ще, я запам'ятала ще одну таку коляду, і я би дуже тебе просила і маю надію, що ти своїм колективом, а можливо десь, бо я вже на відпочинку, ми співали, наш хор співав. Оце дуже, мені дуже була до вподоби ця коляда. Ти починає, я підтримую.
Дніпро збудився, Дніпро збудився, забув зиму люту, подав новину, подав новину до бистрого пруту. Христос родився, Бог воплотився, Бог правди, любові, зійме всі окови, зійшле свободу нашому народу, зітре голову і роду. Це вже такий, коли... Теж актуальна така гарна. Актуальна порядка. І... Ми маємо такого іроду, який нам не дає жити. Знову. Так, не дає жити. І ми оці, особливо мої брати, коли збиралися до мами, то вони дуже любили співати цю коляду. Бо я знаю, що наші, нашої, моєї бабусі, брати, вони всі пішли. Так, це була дуже велика трагедія в сім'ї. Бо дуже багато вони так пішли, як то кажуть, ні за що. Ну, пішли вони за... Скільки їх всіх? Семеро було? Їх було... ні, так, хлопців було семеро. І всі загинули за Україну? Так, і всі загинули. І хто де? Ну, там ті, що в селі вдома познаходили, а два, то навіть і до цього часу не знають де. А ще мені розкажи, ну колись не можна було колядувати, не можна було готувати вечерю на святвечір. А от, ну я знаю, що вечеря починається з молитви. І колись я бачила, в нас такі були стародавні, зараз ми вже їх віддали до музею, стародавні мальовані образи. Вони збереглися ще ген-ген з тих часів. Так. А де ви їх ховали? Як ви їх чіпали? Ми на їх стіну, не ховали, вони стояли постійно на стіні. І я ж кажу, що в нас були проблеми з цим. Так, мене заставили, коли вже... Ще за радянської влади, бо я виросла при радянській владі. І коли я вже навіть прийшла працювати в культуру після закінчення училища, ну, мені натякали на те, щоб зняти образи, щоб без не було. Так, до церкви взагалі мови не було, що ми маємо ходити. А церква була закрита? Церква була закрита. І був такий один момент в нашій родині, пов'язаний з церквою. Мій тато все казав, що якщо я помру, би ви мені дзвонили, тому що і дзвони закрили, забили дзвіницю. І коли помирає тато, Войко Ігор і Войко Володя пішли, розбили дзвіницю. І з того часу вже дзвіницю не, а він помер в 80-му році. І ось з тими образами теж була проблема. Хрест той, що тепер вже наш сучасний стоїть, він стояв просто наших воріт. Його поставив дід Микола, прадід Микола, як прийшов з австрійської війни без руки. І він собі поставив хрест. Хрест той знімали, клали, діда в сільську раду визивали, мені оцінки знижували. Ну, але ми не знали, хто. А як питала тата, тату, ну а хто поставив хрест? А я що знаю? Та я спав. І ще так собі я одну запам'ятала, що зняли. Один ранок прибігає мама до хати. Гріню хреста нема. Ну, нема хреста. Через два дні прибігає, бо мама все скорше вставала, прибігає до хати. Гріню, хрест стоїть. Тато так, дякувати Богу, він був дуже таки врівноважений. Але гріню хрест березовий. Я туди навіть не розуміла, що це означає березовий хрест, бо ми мало тоді цієї всієї історії до нас доходило. А виявляється, що березовий хрест – це якби символ української повстанської армії. От таке було. А ще бабуся, коли готувала вечерю, а які найбільші страви вона любила готувати і що найбільше смачно її получалося? Що ви найбільше як діти любили? Ну, смачно було все, бо то не теперішній час, що є все, що хочеш і коли хочеш. Смачно було, тому що ми чекали на ту їду. Особливо мамині пироги. Дотепер ще згадують. Мама велику миску перекидала, і ті пироги були дуже добрі. І не з білої муки? І не з білої муки, а були з чорної муки пироги. До речі, в нас в родині ми й дотепер любимо ці пироги, бо вони корисні.
І завжди бабусі найсмачніші пироги. Були, не так, як мама зробила, а як бабуся зробила. Куття була. Ну все, мама старалася багато страв, так менше-більше, як мало би бути, тому що була сім'я велика, діти приходили. Навіть вже як, я подорослішала, тата вже не стало. Ну, до мами постійно приходили, вже всі мали свої сім'ї, свої діти. І все одно вечором я знала, що година 8, пів 9, 9 ввечір, ще всі, ми вечеряли, але ще в той час вечором ще всі приходили до мами на вечерю. Навіть з Галича тета пішки приходила, за Лукви вуйко Ігор пішки приходив, всі з'їжджалися, ще приходили до мами на вечерю. Дивися, Іваночко, бачиш, який цей цікавий обрус? То не обрус, то простирило. І кожна вже дівчина, яка була так майже на відданню, за зиму мала вишити таке простирило, мала вишити обрус. І уявляєш ту хату, то ті ліжка застелені такими простирилами, обрусами. Оцю корунку. Це теж ручна робота, це наша тета Марусівна, це дуже все робила. І от подивися, який цікавий, по-перше, орнамент, навіть тут пташки. І наскільки я знаю, такий обрус вишивала дівчина через зиму до Великодня, а після Великодня, коли вона вже мала одружуватися, то вона саме таке простирило вишивала. Дві пташки – це символ поєднання двох людей на сімейне життя. Тут теж бачиш, які кольори синю і синьо-жовтий. От захований синьо-жовтий. Дуже цікаво. Ще розкажіть мені про те, як на Різдвяний святвечір ставили під обрус чесник. Колись пам'ятаю, кудакали під столом. Але це, так, це було, але це вже в, в нашій родині це було на другий святий вечір. Ну, я так стараюся, я тепер продовжую. Рано йшли до церкви, приносили свячену воду, готували їжу до кожної страви, лили свячену воду, пекли обов'язково пампухи, пекли обов'язково васильники, це круглі хліби, ставили так, як я тепер роблю. Ми мали поставити цей васильник на стіл, під обрус клали. До речі, дочка моя це пильнує і тепер. Клали ми чесник, щоб були всі здорові. На чотири кути. На чотири кути. Під стіл клали сіно. І як були в хаті малі діти, всі лізли кудакали, аби кури добре неслися. В куті мав стояти дід. Ну, я знаю, що в мене в родині не казали дідух, а дід. Як мама, тато забував, то мама все казала, Гриню постав діда. А в тому діді мала бути ложка, там могли бути цукерки. Ну, як я була менша, то так цукерків не дуже було. Але тато брав горіх, завертав в таку фольгу. І в тому діді якраз стояли оці такі смаколики. І діти вже заглядали до того діда. А ще перед тим, як сісти за стіл, я знаю, що була така традиція, ми годували худобу. До речі, я пропустила. Ту свячену воду, як мій тато, зараз твій тато або чоловік, ми беремо, робимо кропило з сіна і обходимо наше подвір'я, наші будівлі. Все ми кропимо свяченою водою, ззаду хтось з дітей молодших, чи навіть чоловік і жінка, ми йдемо і годуємо худобу тими пампухами. Хлібом. Якщо нема пампухів, то хлібом. Все, що в стайні була, яка худовина, це воно мало бути почастоване на другий святий вечір. І котики, і песики і теж. І котики, і песики. Ще йшли на другий святий вечір, обв'язували яблінки перевеслами, щоб родили на другий рік добре. Так. Ну і на другий святий вечір починалася вже щедрівка. Бо на перший святий вечір вже колядували, ну не так, багатосторонньо, а на другий святий вечір починалася щедрівка. Щедрівку я запам'ятала, і я собі її нагадала недавно, що мене теж навчила хресна мама.
І коли я ходила вже на Щедрівку, то я нікого з собою не брала, я собі сама щедрувала. Ну, я думаю, бо ніхто не знав тої Щедрівки. А я зараз тобі наспіваю, а ти собі візьмеш свій репертуар і збережеш це все. Маруся, дочка, сіне вмітала, ой, дай Боже, сіне вмітала. Сіне вмітала, ключики знайшла, ой, дай Боже, ключики знайшла. Ключики мої задзвеніть мені, ой, дай Боже, задзвеніть мені. Бо мій миленький приїхав з війська, ой, дай Боже, приїхав з війська. Та й привіз мені три подарунка, ой, дай Боже, три подарунка. Перший дарунець, ой, вінець, вінець, ой, дай Боже, ой, вінець, вінець. Другий дарунець, стончка під вінець, ой, дай Боже, стончка під вінець. Третій дарунець, золотий перстенець, ой, дай Боже, золотий перстенець. Дуже цікаво. А ще було в нас дуже цікава традиція, оскільки село поділено на 6 куточків, на кожному кутку готувався вертеп. І на кожному кутку ходили браті і сестриці. Колядувати. Ходили з Христом, як і по сьогоднішній день, і ходили браті з сестрицями колядувати, як і тепер збирали гроші на церкву. І коляди вже були, ці вже відійшли на задній план, тому що вже інший час настав, трошки все змінилося. Але коляди майже такі, як всюди побутують. Але особливо я собі нагадала улюблену коляду нашої мами, моєї мами, твоєї баби. Я собі її згадала, що як приходили до нас браття колядувати, то мама навіть виходила і просила, щоб колядували під хату саме цю коляду. Дивна я новина, нині діва сина. Родила Вифлеємі Марія єдина, не в царських палатах, а поміж бідляти, в опустини, в оязкини, а треба всім знати, що то Бога іста, Марія пречиста, нам рождає і питає, як його невіста. Мовить, люляй, сину, будь зі мною в єдину, де сам підеш, мене візьмеш за матір єдину. А я пригадую колядку, найулюбленіша була колядка, коли ми ходили колядувати, саме було цікаво. Тоді давали по 10 копійок, хтось дав рубель, то було такої радості, що взагалі. І наша улюблена була колядка «Богся рождає, хто ж то може знати, Ісус мій ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирії клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же. Так, це така наша надійка, наша надійка вже повним ходом колядує цю коляду. Ще така одна Щедрівка дуже в нас була популярна. Ну, вже такі більше трошки старші діти щедрували.
Ой, у місті Вифлеємі Божа мати сина мала, Божа мати сина мала, в Йордані його іскупала. Як зійшлися всі святії, взяли книги золотії, та й почали в них читати, яке йому ім'я дати, яке дати, таке дати, аби його Іваном звати. Божа мати не злюбила, від престолу відступила. Знов зійшлися всі святії, взяли книги золотії. Як почали в них читати, яке йому ім'я дати, яке дати, таке дати, аби його Ісусом звати. Божа мати це злюбила, до престолу приступила, до престолу приступила, та й всю землю звеселила. Щедрий вечір, добрий вечір, пане господарю, а вистися так мали, як ангели в небі. Дякую, мамо, за те, що ти так гарно, змістовно, цікаво розповідаєш з історії нашого життя, нашої родини. Звичайно, шкода, що багато таких речей ми віддали до музею, але з одного боку то і добре, бо існують такі заклади, де можуть прийти інші люди, подивитися, помилуватися, взяти щось для себе, можливо, собі відвишивати, носити в своїй родині так, таку гарну вишиванку. І, звичайно, ці всі колядки і щедрівки, це дуже добре, що ти записуєш. Більше би нам таких людей, які записують такі стародавні колядки, щедрівки, передають своїм дітям. Я, звичайно, збережу цей записник і обов'язково буду впроваджувати в репертуар своїх колективів, бо наразі в нас, я маю їх два, вокальний і драматичний, і всі ці вертепи, вінчування, колядки, щедрівки ми будемо зберігати з дівчатами і з хлопцями виконувати, а потім передавати їх своїм дітям і так з покоління в покоління, щоб жила наша добра українська традиція і щоб про нас знав цілий світ і тішився нашими такими гарними, веселими традиціями, як Різдво. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Вінчую вас Син новорожденним Ісусом Христом, котрийся в Вифлеємі народив, весь світ розвеселив, нехай ваш дім розвеселить на щастя, на здоров'я, на многая літа.